І ось, сьогодні у нас непересічна подія – це презентація третього тому антології, вкладеної нашим проректором по науково-творчій роботі, паном Романом Яцівим. І запрошуємо до вступного слова ректора академії Володимира Васильовича Дихівського. Дякую. Шановний пане Романе, шановні професори, студенти, друзі. Та що тут говорити? Сьогодні якийсь такий особливий день. Годину тому ми здійснили чин висвячення меморіального пам'ятника нашому незабутньому Володимиру Всійчуку. І говорили про те, що це наш моральний обов'язок продовжувати його наукові, духовні справи. І оце якраз одна з нагод наш Роман Миронович, шановний наш проректор, це дійсно гідний продовжувач наукових справ незабутнього Володимира Антоновича. І ця біологія, антологія, зміст її, назва, ідеї, смисли, інтерпретації творчого мистецтва – це дуже потрібне і необхідне наукове опрацювання думок митців, практиків, теоретиків впродовж певної тяглості часу 20-21 століття. Ну, це неоціненний матеріал, який потрібний кожному з нас, митцям, науковцям, студентам і всім, хто прихильний до культури, до мистецтва. Я вітаю вас, пане Романе, і вважаю гарною, плідною презентацією і мудрих думок ваших. Дякую. Антологія в перекладі з давньогрецької означає дослівно квітник. Це коли садівник збирає колекцію і створює колекцію квітів. В перекладі на сучасну культурну мову це квітник тих статей, думок, збірок, літературних праць, які сам модератор укладає в антологію за власним баченням, світоглядним і формує якийсь, скажімо вже тепер, мистецтвознавчий, мистецький квітник того інтелектуального творчого досвіду, який залишило, наприклад, українство за останні, можна вже сказати, півтора століття. Це дуже близька тема до тих вислідів, які в свій час робив я, можливо, тому пан Роман попросив модерувати нашу зустріч, бо така кількість наукових праць, есеїв, вислідів, думок художників, яка зібрана сьогодні в цій антології, досі в Україні жодного разу не виходила. Я думаю, що це міг би бути продукт величезного науково-дослідного колективу. І те, що це подвигнула одна людина, говорить про велику титанічну працю, яка не завжди видима, а коли ми отримуємо в руку перший, другий, третій том, вона навіть дещо відлягає. Тому що, по-перше, це вага праці. Я нещодавно також мене попросили проконсультувати одну дуже потужну фірму з художнього металу. І коли взяли в руки керівники цієї фірми, енциклопедію металу, сказали, вибачте, мовою оригіналу. Картинки хороші, 2000, але це вже треба читати. Так що тут ми маємо доволі важку працю також і читача. І це потрібно також буде кожному усвідомити. Це не справа однієї презентації, це справа дуже великої тяглості часової. І я вважаю, що цей квітник, чим відрізняється квіти від справжнього скарбу, скарб він не в'яне. Квіти можуть зів'яти, а цей справжній скарб, я мав нагоду вчора ввечері заглибитися у цей лише третій том і зрозумів, що це в мене буде на столі як мінімум рік для того, щоб працювати весь цей скарб величезного інтелектуального досвіду того, що залишили по собі і зараз ще творять наші сучасники. Тому проблема пояснення і введення в науковий обіг того, що роблять і говорять художники, вона завжди була дуже актуальна. Бо ще Віктор Вазарелі говорив, що
усвідомити, зібрати і пояснити те, що створюють новатори, це така ж сама важка праця, як і бути новатором в мистецтві. Тому що новаторів в мистецтві завжди є одиниці, художників можуть бути тисячі. І потрібно дуже великий час після того, як якесь новаторство в мистецтві переростає вже в контекст хрестоматійний в історії мистецтва. І дуже часто на це йдуть десятки, а то й сотні років. Тому ці праці, які, на жаль, з великим запізненням Україна отримає в єдиній збірці, вони будуть мати неоцінений внесок в наше мистецтвознавство і в наше мистецтво. Але пан Роман Яців створював цю працю не один. Він мав цей талант заінтригувати і надихнути на окремі висліди і статті дуже велику плеяду наших колег-педагогів. І це, безумовно, великий організаційний талант, тому що зібрати те, що могло бути в архівах діаспори чи тут України, яке для нас було невідомим до сьогоднішнього дня, сьогодні стає відомим, це одна справа. Інша справа – це було надихнути художників, педагогів і нашої академії, і тих колег, які працюють в Одесі, Харкові, Києві і в інших містах України, на те, щоб вони залишили якісь, ну, не говоримо, наукові праці. Іноді це просто есеї, іноді це якісь рефлексії на те чи інше явище чи подію. Але йому це вдалося. Це є дуже важливо. В свій час я зробив таку статтю і підбірку про роль педагога в інтелектуалізації мистецького процесу в Академії мистецтв. І там практично є один з висновків такий, що немає жодного генія мистецтва, який не залишив би по собі якийсь інтелектуальний багаж у тій чи іншій формі. Це не обов'язково можуть бути підручники чи посібники. Іноді це можуть бути маніфести, есеї, програма творення. І все це, звичайно, складає перше джерело пошуків, це не є зіпсований телефон, і до цього завжди будуть звертатися і рівнятися наші сучасники, студенти, митці і нове покоління, яке буде відштовхуватися від того, що вже було створено попередньо. Також пан Роман Яців був не один, коли формував цю збірку. Вона має наукового редактора. І я запрошую до слова академіка Степана Павлюка. Шановний пане Романе, шановні колеги, шановні митці, творці, це ті, які насправді своєю творчістю, своєю енергією створюють завжди потребу розвитку, потребу просторового осмислення і так далі. Але я про що? Де про колегу Романа? Будучи в Інституті народознавства, знаючи його інтелектуальний ресурс, творчий ресурс, я не сумнівався, що це надзвичайно потужна особа. Надзвичайно цікава, колоритна. І коли так склалося, що попросилося, і ми так пройшли, скажімо, оцей контакт переходу в Академію мистецтв, дуже дружньо, гарно, симпатично. І я десь побоювався, що педагогічна практика є педагогічна практика. Треба багато аудиторних годин, треба готуватися. І звичайно, що надто складно при такій інтенсивності лекційного життя, різного консультативного і так далі, то десь, я думав, що десь пригаситься оцей його творчий заряд, це творча потреба, це власне, бо повнота розуміння мистецтва насправді є надзвичайно поважна, особливо поважна.
в нюансах розуміння оці всі вібрації, які відбуваються в мистецькому світі, зокрема в мистецькому середовищі, в мистецькому просторі України. І мені шкода було, що він, звичайно, то благородно дати студентам, що вони то відчували, що вони це мали, що вони то розуміли, що така місія мистецтва, і дати ще якісь нові нюанси, нові ідеї, творчі ідеї для молодої людини. А виявляється, що Роман і опанував, напевно, нічу, бо мало дня, бо і педагог блискучий. Не, я думаю, що тут є молоді люди, які я слухаю лекції, бо знаю, як він модерує і моделює свої думки, і як він розуміє ці всі речі, наскільки він дає їх надзвичайно вишукано і стилем, і змістом, то виявляється, що він настільки став, не, я би сказав, невпинний твір за твором, книга за книгою, і то книга такі, що насправді можна казати, що це є будівельні цеглинки. Такі Європу, що візьмеш, як казали, що там десь на заводі є метал важкий, але сам матеріал, я вже не говорю, наскільки зміст цей багато. І то, що сам подає надзвичайно цікаві акценти на цей процес творчий, який відбувається в Україні, в контексті, звичайно, європейському, то дати насвітлення із інтерпретацією Романа цей великий пласт наших творців, митців і мистецтвознавців з минулого, щоб справді воно на сьогоднішній день ожило, це не просто. Це власне розуміння в цьому, що в нас є тяглість з давніх часів, це наше розуміння, це наша ідеологія, наша філософія, як має побудований красивий український світ. Власне, це треба було подати, щоб ожило зараз, воно нічим не застаріло і не є вчорашнім. Там ці ідеї сьогодні вони потрібні. І, власне, подати їх, зрозуміти, що це потрібно, вибрати ці всі твори, дати їм, так би мовити, і сучасне розуміння, що це кожен той автор. Це справді треба володіти дуже добре і теоретичною сферою мистецької культури, мистецтва, і методикою, і методологією, щоб розуміти світоглядні орієнтири, світоглядні горизонти, яких повинна осягати мистецька палітра сучасних українців, сучасних творців, чи це в будь-якій пластиці, чи в малярстві, чи в металі, чи в, скажімо, в камені і так далі. І це надзвичайно корисно поза всім тим, що ми собі можемо так уявляти, що би могло б ще дати якийсь нормальний сучасний відгук. Тож я безмежно вдячний Академії мистецтв, яка знаходить інші ресурси, фінансові ресурси, щоб воно могло побачити світ. Думаю, що треба вивільняти його трошки з того, бо ж, будучи проректором, завжди є і виконавські обов'язки. Ректор не буде виконувати всі ці справи, бо ректор має своїх речей багато, обов'язків. Отже, тобто в Романі, так би мовити, акумулювалися три цікаві потуги. Це і педагога, це вченого, і це організатора і науки, і мистецького світу України. Бо Львівська академія мистецтв, вона залишається чільним середовищем в українському мистецькому просторі. Тож я бажаю далі такої наснаги, кажуть, здоров'я, є все, але насамперед творчої удачі. Бо вдача – це тоді, що ти несподівано її знаходиш, ото є вдача.
Але для цього, щоб ця вдача була, треба завжди шукати, завжди йти. Якщо бігти не треба, бо втечеш від себе. Але йти поступово, так як ти йдеш, я надзвичайно, надзвичайно ну, захоплений. Дякую. Твої дуже дякую. А при цьому я так би на перехресті, ну, всім нам, Володимир Антонович Овсійчук, Володимир Овсійчук, така наша українська практика звертатися до особи. І це його останній твір. Вишпортали всі ці його рису замальовки про надзвичайно цікаву та талановиту світової величі художника Михайла Мороза. І таким чином в цю книгу прийшло і його автентична праця наукова, і нотатки із тривалої зустрічі з Михайлом Морозом в Нью-Йорку. Я не знаю, правду кажучи, я не знаю, що цікавіше, що більш вагоміше, чи оці нотатки із Михайлом Морозом, чи його уже інтерпретація творчого осмислення творчості Михайла Мороза. Бо надзвичайно цікаво, це такий гострий Михайло Мороз, гостра особистість, яка не шкодувала нікого у цих розмовах. І якщо тут будуть такі квадратні дужечки, то я дещо позабирав, щоб наше середовище було спокійне, бо там були такі гострі вислови, які я просто не міг пропустити. Десь колись у мене є вони всі, може колись вони засвітляться, а на цій книжці немає. Отже, тут зібрані дві особливо такі, то три фактично, я би сказав, матеріали. Це Овсійчука оригінальне осмислення творчості, це щоденник. І це є праця, творчий матеріал Михайла Мороза про Шептицького. Надзвичайно цікаво, надзвичайно мудра, потужна, справді на рівень його творчості в малярстві є оцінка величі цієї постаті. Тож я, Роман, з великою шаною, що вдалося мені це опанувати, бо це десь тривало років 4 ще при житті Овсійчука, але ніяк не вдавалося, бо не було ілюстративного матеріалу. Він зібрав від Михайла Мороза отаку повну папку в ушанку, то що на зав'язку. І десь він в дорозі чи йшов до інституту, чи десь сюди, і він її, як кажуть, затеряв. Не стало. А там оригінальні роботи, які не були опубліковані Михайла Мороза. Маса. І я поки позбирав, призбирав цю ілюстративну базу, бо я не хотів повторити альбом, який вийшов у 2006 році. І тому десь так затягнулося, але на сьогоднішній день його праця уже побачила світ, уже читається. І я думаю, що вам буде корисно для вашої, скажімо, творчого збагачення. Дякую. Роман, багато літ творчих літ. Дякую. Щойно я задав пану Роману запитання, на яке ні він, ні я не змогли відповісти. Скільки все ж таки тут представлено авторів і їхніх праць в цих трьох томах? На жаль, нам треба було 5 хвилин, щоб це підрахувати, ми цього не зробили. Думаю, так, на око, що це близько 1000 імен, але питаннями кількісними, аналітичними, питаннями росту, спаду, що стосується артринку, в нас займається спеціалізована кафедра. Я дуже тішуся, що тут є статті, які будуть потрібні також не лише історикам, теоретикам мистецтва, а також і менеджерам мистецтва, маркетологам і так далі. І тут є в нас стаття у співавторстві. Це стаття голови наглядової ради Академії пана Степана Давимуки і пана Геннадія Ященка, незнайомий, вибачте, Андрушчука. Так, пане Степане, просимо. Шановний пане ректоре, шановний друже Романе,
шановні пані домови. Мартін Лютер в своїй знаменитій реформаторській статті, яка змінила всю Європу, починає: є час розкидати каміння, а є час їх збирати. От, власне, пан Роман є тим чоловіком, який в нашій громаді, в нашій спільноті збирає оце каміння, розкидане по всьому світу. Коли людина в своєму фаху доростає до вершин, то це відбувається або визначається в енциклопедизмі. От, людина, яка створює енциклопедичні речі, це засвідчує те, що вона дійшла до вершин в своєму фаху. Я тішуся, що ми активно співпрацюємо. От, і деякі впливи мої є в цій праці. Але більше, без сумніву, впливи пана Романа на мене. Я навіть написав монографію про креативну економіку, тобто про економіку творчості, яка зараз починає опановувати світ. І це зараз є такою генеральною революційною лінією в економіці. Але що найважливіше, от читаючи ці праці, я дійшов до висновку, який давно мене хвилював і хвилює багатьох, що ж первинне, чи економіка от для еволюції спільнота, чи культура. Я чітко цим взаємодією переконався, що в еволюції спільноти є визначальна культура. Культура є первинною. Це те, що об'єднує людей, це те, що цементує спільноту, те, що запускає оці всі інші процеси, в тому числі і економічні. І зараз я вже завершую роботу, може частково якась стаття Фрейда 4, том «Культурні детермінанти соціально-економічного розвитку». І не знаю, як ця робота буде сприйнята, але вона буде якраз революційна, бо ми бачимо по розвитку нашої української держави, що саме не економіка визначає, а визначаються оці культурні механізми, які в основі стають всіх процесів еволюції. І, власне, оця фундаментальна вже трьохтомна праця, вона збирає цю інформацію еволюції мистецтва і культури за півтора століття і дуже висвітлює дуже цікаві механізми, яких нам бракує зараз. Ви ж дивіться, візьміть міжвоєнний період. Створювалися товариства мистецькі, які об'єднували художників, під ідеї мистецькі, під ідеологію мистецьку. І художники, щоб повинні були утверджувати ці ідеї, і тому зверталися до громади. Тому художника це змушувало писати про своє мистецтво, аргументувати і так далі. Оцього зараз бракує нам на цій стадії розвитку нашої спільноти, тому що мистецька, нам бракує от ідейних, таких ідеологічних ідей, установок, які об'єднують певне товариство художників для реалізації своїх ідей. Оцього бракує, тому що кожне суспільство життєздатне відображається в умінні організуватися, структуризуватися. От це є відбиток того, що життєздатності і життєвості самої спільноти.
І оця робота якраз для такого аналізу, для аналізу найбільш загального, системного, є дивовижним фундаментом. От тут можна знайти для обґрунтування, для аргументації дуже багато інформації. І я думаю, що ця роль цієї роботи ще буде з часом збільшуватися і утверджуватися. Я так само радий, що пан Роман не покидає цієї роботи, що вже готується четвертий том. І я думаю, що зараз всі повинні оцінити цю роботу і долучитися до цієї роботи. Тобто, хто може, хто має якусь інформацію, як це пан Степан сказав про Мороза, а у нас в цьому плані безмірне поле для роботи. От в понеділок ми відкривали картину Клинка під Крутами, яка врятована в бібліотеці Стефаника. І дивовижна річ, там була гарна доповідь Купчинської про нього. Але коли я прийшов додому, думаю, порився, що ж відомо про цього художника. У мене вся збірка оцих танків про мистецтво, яке відбувалося за кордоном Мехиком Петром. І я перерив, потім ця книга творчості, пам'ятаєте, про художників видана теж за кордоном. Нема його. Тільки от Галина Григорівна відкриває книжку про митців за кордоном, дивиться, є про Клинка. І я задумався, от уявіть собі, а Клинко – художник, який стає художником Діснейленду. Потім робить панорами на світовій, бере участь в кіно, розумієте, причому тих видатних режисерів. Тобто художник, який вривається в наші нові технології. І так як Ворхол стає, розумієте, провідником от нових технологій. Це настільки революційно, що наше то товариство, спільнота художників його не сприймала. І навіть ні одної статті не написала от в цих збірниках і журналах, які видавалися. Ну, дивовижне явище. Тобто нам зараз такий час збирати каміння, що є безмежне поле для роботи. Це сотні, тисячі прізвищ. Прізвищ, які залишили у силу обставин сліди в мистецтві. І що особливо, оскільки обставини звели до того, що ми розсіялися по всьому світі і адаптувалися до різних традицій, різних умов. Це, уявіть собі, який це величезний експеримент, який треба проаналізувати, як вони пережили, адаптувалися і проявилися себе в творчості. От, власне, цей трьохтомник дає дуже багато інформації фундаментальної для аналізу цих проблем, про які я говорив. Я вітаю, пане Романе, будемо далі працювати. Точно можемо прогнозувати, що є одна кафедра в нашій академії, де цю антологію вже зачитують і будуть далі зачитувати до дірок, як то кажуть. Я маю на увазі кафедру історії мистецтва, нашого аспірантуру і, звичайно ж, запрошую до слова академіка Галину Григорівну Стельмашук. Шановне панство, дуже шановні пане Романе, пане Степане. Я признаюсь, що всі три томи так от прискіпливо я не читала. Я читаю саме те, що мені цікаво. Я вважаю, що
ці три томи мають лежати кожного на столі, мають бути настольними книгами, це має бути і в читальному залі. Тому що кожен, хто візьме ці книги, кожен щось собі там знайде. От. Я хочу повернутися трошки раніше, давніші часи, до 90-х років, коли Україна саме ставала незалежною. І ми знали, що розвивається в вільному світі мистецтво, і знаємо, що розвивалося в нас мистецтво, цей соціалістичний реалізм. І тоді художники цікавились тим, що робиться десь там за кордоном. Але я знаю, що художники привозили якось, чи їм передавали книги Сальвадор Далі, Пікассо. І щось я не бачила ні в кого книги про наших митців. І тут 90-ті роки от, в музеї етнографії художнього промислу. От перше, що там Роман Яцін був заступником директора з наукової роботи, поїхали перші наші художники сюди приїхали, яких ми знаємо, не знаємо. Медвідь там на початках на кожній вченій раді говорив, що ми не знаємо ні Архипенка, ні Гніздовського, нікого, ми нікого не знаємо. От, а вони приїхали, приїхав Козак, приїхав Лісовський, приїхав. Хто там ще приїхав? Бідняк. Так. І Роман Миронович організував виставку. От. Перші каталоги пішли. І, звичайно, що ці люди привезли такі досить, думаю, великі архіви і матеріали. І Україні повезло, власне, що ці матеріали поверталися поступово в Україну. І Україні повезло, що був такий Роман Яців, який взявся все-таки упорядковувати ці матеріали. Тому що якби ці матеріали попали в якісь інші руки, це могло б взагалі ніколи світу не побачити. Чи навіть от Степан Антонович також допоміг Роману Яцеву, що вийшла книга творчої організації. Там. Ну, тобто це попадало на такий дуже хороший, плідний ґрунт. От. Потім також Ростислав Шмагал надзвичайно великі матеріали опублікував. Тобто це автори такі, які працювали над такими виданнями, де мали працювати цілі інститути, направлені. І енциклопедії, і отакі антології. Це мали працювати окремі якісь інститути, а вони самі це упорядковували. Хочу звернути увагу на такий момент, який Роман Яців одразу відзначив і зрозумів, що це треба робити. Він оцей мистецький процес, який відбувався, так як ми кажемо, в вільному світі, і цей мистецький процес, який відбувався в Україні, намагався об'єднати і подати як цілісне мистецтво українське 20-го століття. Згодом це вже я почала робити і підкреслювати, але це фактично перший, який цей момент відзначив. І знову ж таки, оцей момент, що українська теоретична думка, яка розвивалася за кордон, і українська теоретична думка, яка розвивалася в Україні, він що робить? Знову поєднує в одне ціле, і перед нами маємо українську теоретичну думку. Це дуже важливо, крім того, що він вводить ще в кожний том і сучасних теоретиків. Так що я думаю, що дійсно це велика подія. І ну, я і Роману це можна, вибачу, так фамільярно, бо ми з ним 10 років десь разом працювали в Інституті народознавства Степана Петровича Павлюка.
От. І кожен раз підкреслюю, що я подивована. Це якась людина трактор. Він встигає робити творчі роботи, виставки, живописом займатися. Він видає наукові праці, він організовує вечори, конференції. От. Ну, нам повезло, що ми маємо таку людину. І що я можу побажати? Крім творчих успіхів, бажаю ще здоров'я. Щоб вас вистачило, бо ви, направду, дуже багато робите. Дякую. Крім формування цілісного бачення української теоретичної думки як в Україні, так і за кордоном, ми створюємо цілісне бачення мистецької освіти, як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, подібними проблемами в свій час займався я, коли їздив півроку маршрутом Прага, Відень, Париж, Нью-Йорк, Каліфорнія, Клівленд, знову Париж. І за півроку збирав матеріал саме з історії мистецької освіти. А що таке мистецька освіта українців за кордоном? Всі вони вважали, що рано чи пізно повернуться в Україну. І вони працювали на єдину українську творчу і національну ідею. І, очевидно, ті заклади, які були дуже відомі і часом конкурували з найбільшими академіями мистецтв Європи того часу, ці приватні навчальні заклади, вони зробили величезний теоретичний внесок. На жаль, ми були дуже довгий час відділені від закордонних джерел цією залізною стіною, і насправді близько 5, ну, до 10, скажімо так, мистецтвознавців, які спромоглися на ті чи інші грантові програми чи власними зусиллями досліджувати ті величезні архіви. І все рівно, при тому, що ми це досліджували паралельно, ми маємо ще незорану цілину. І в останньому, третьому томі антології я відкрив для себе дуже багато статей не тільки митців-педагогів, але і художників української діаспори, які ставили рано чи пізно якісь теоретичні проблеми, якими вони стикалися. Ну, зокрема, тут ми говоримо про цей квітник теоретичної думки. Я думаю, кожен з нас буде з нього формувати свій квітник пріоритетів. І, ну, насамперед тих, що прочитав вже, так? Тому що ще не все прочитав, зокрема я. Так? І мені спала вчора ввечері стаття Аркадії Оленської-Петришин, мисткині, яка в 1972 році написала статтю «Роля глядача в мистецькому процесі». Це дуже актуальна і потрібна стаття і на сьогодні, де вона, зокрема, в 72-му році розглядає таку проблему герметичного середовища тодішніх митців української діаспори і глядачів, а це були такі ж самі діаспоряни, як вони оцінюють мистецтво і які критерії задають, і, власне, яка роль у цьому всьому глядачів. І вона ставить дуже серйозну проблему, що це середовище в великій мірі було дуже герметичне, що воно жило таким, можна сказати, ідилічним восхвалянням тих цінностей, які вони бачили, дуже часто будувалися на ностальгії. Дуже мало хто виходив на той рівень, коли розривав культурне середовище діаспори, виходив на інший, і навіть були певні непорозуміння і бачення таких митців. Назвемо хоча б двох. Це Давид Бурлюк, це Олександр Архіпенко, які, звичайно, не залишалися поза увагою. Ми можемо бачити масу прикладів, коли ті ж самі художники висвітлювали їхню творчість у тодішніх часописах мистецьких, які формувала діаспора. Але разом з тим були якісь свої стереотипи, які не дозволяли рухатися і розгерметизовувати це середовище. Але так було, як пише Оленська Петришин, спокійніше на душі, коли творювалася власна така мистецька ідилія, і навіть там, в вільному світі, вони дуже часто не виходили за межі тих чи інших культурно-мистецьких стереотипів. Ця стаття є дуже актуальна і потрібна, бо герметичні середовища, вони існують і зараз. Зокрема, коли ми проаналізуємо про
про що говорять на відкриттях виставок наших сучасних митців і у Львові, та й в Києві, і всюди інше, то ми будемо бачити цю проблему герметичності, коли бракує саме порівняльного аналізу. І я вважаю, що такі статті саме художників, які активно реагують на ті чи інші виклики, вони є дуже потрібні. І це робили не тільки художники діаспори, це робили і художники у Львові. І дуже добре, що пан Роман, зумів, повторюся, вже надихнути багатьох з них. І тут в залі є народний художник України Борис Бур'як, який також зробив свій внесок у цю антологію. Не бачу пана Бориса, але кажу, що він є в залі. Пане Борис, ми вас запрошуємо до слова. Дуже дякую. Я хочу... Добрий день, шановне товариство. Мені складно говорити про Романа Мироновича, оскільки про таку його офіційну іпостась, оскільки ми давні друзі, понад 40 років наші стосунки є дружніми, без жодної хмарки сумнівів тривають. І я надзвичайно захоплююсь його такою неймовірною працездатністю і такою, скажімо, на рівні одержимості, любов'ю до історії мистецтва, до культурного процесу, який в нас відбувається. І ті, ви знаєте, не цікаво абсолютно бовваніти обеліском над пустелею. І в нас так складалося в історії нашого мистецтва, що видатні особистості Архипенко, Бойчук і так далі, по суті діла, бовваніли тими обелісками над пустелею нашого народу, нашої землі, оскільки було викреслено масу сторінок із історії нашого мистецтва. І дякуючи йому і багатьом мистецтвознавцям, ці сторінки заповнюються тим цвітом, і пустеля перестає бути пустелею, перетворюється в райський сад. Райський сад нашого мистецтва. І я, безумовно, вдячний йому дуже за нашу дружбу і за ту подвижницьку діяльність, яку він робить. І хочу йому побажати здоров'я міцного. Роман Миронович, здоров'я, успіхів і подальшої творчої праці. І я вважаю, що академія наша, як потужний грегор у середовищі Львова, який виховує молоде покоління і дбає за тяглість цих поколінь мистецьких, я вважаю, що академія може з честю подати цю трилогію на Шевченківську премію і надіюсь, що це здійснена буде задача. Всіх благ вам і дякую вам за увагу. Як і в Україні, так і в діаспорі дуже часто з мистецького середовища виростали майбутні критики і теоретики мистецтва і досягали докторських ступенів. Зокрема, наступну таку велику перлину чи скарб я знайшов для себе, читаючи третій том антології. Це праця митця-графіка, теоретика, філософа мистецтва, який захистив докторант в 1950 році. Це Михайло Кушнір. Для мене невідоме було ім'я. Це доктор філософських наук з мистецтва, саме з теорії мистецтва, який спеціалізувався на тематиці «Проблема живої традиції». І він якраз будує свою усю працю, це один з напрямків його досліджень, це на протистоянні традиціоналістів і антитрадиціоналістів у мистецтві ХХ століття. Це дуже потужна теоретична праця, і вона заслуговує на те, щоб увійшла в хрестоматійні джерела, ну це вже антологія, ми вже вважаємо як хрестоматія, мабуть, і для того, щоб наші
майбутні теоретики відштовхувалися також від праць саме українських. І тут я би хотів надати слово нашим молодим філософам, які також починали, як вивчати саме філософію сучасного мистецтва. І на сьогоднішній день в великій мірі спричинилися до того, щоб у нас розвивалося. Я маю на увазі з такими теоретичними підосновами кафедра актуальних мистецьких практик. Тому я запрошую до слова пані Скринник Низьків, яка, очевидно, щось скаже і про свої статті, і своє бачення цінності такої антології. Товариство, що пане Романе, мені хотілося не про свої сказати, а згадати Віталія Портнікова, який, оцінюючи той час і той стан суспільства, в якому ми перебуваємо, сказав, що, не дивлячись на драматизм і інколи страх, ми щасливі люди, тому що ми є свідками становлення того процесу, який сучасні розвинуті країни проходили багато століть. Ми спостерігаємо те, як відбувається становлення модерної нації. І це становлення, на відміну від країн Європи, відбувається в дуже стислий і осяжний час. І мені здається, що це становлення модерності ми можемо також відслідковувати і в тих явищах культури, які відбуваються, і в гуманітаристиці. Ось. Але для того, щоб воно було осяжним, воно повинно бути зібране в якомусь осяжному для ока просторі, осяжному полі. Ось на сьогодні дуже часто в фаховому середовищі звучить теза, що в нас немає теорії мистецтва. Це те за великою мірою справедливо, якщо трактувати теорію як певну метамову опису тих чи інших явищ. Не просто опис явища, а метамову. Мову, яка дозволяє зрозуміти не просто, що нам демонструє цей твір, а як він працює, як він транслюється смисли. І ось, на мене, величезний здобуток цієї праці в тому, що ми маємо нарешті простір, який дозволяє нам побачити процес становлення модерності, процес, власне, в гуманітарній думці, процес становлення цієї мови опису. Ось в кураторстві є така формула «важливо побачити разом». І роботу порядника також можна прирівняти до роботи куратора, тільки тут працює формула «важливо прочитати разом». І ось коли різні тексти, починаючи від Богомазова, Малевича, Липа, інші, величезний оцей звід цих авторів, опиняється разом, це для читача уможливлює считати такі зв'язки між цими текстами, яких він ніколи не считав би, якби зустрічав ці тексти або не зустрів би розрізнено. Ось. І я вважаю, що це величезне досягнення і величезний простір для наступного етапу роботи. Але ця теорія не зможе бути концептуалізована, якщо б не було цього етапу. Ось. І це величезний здобуток. Я знаю, як складно було дійти до цього етапу, і скільки Роман Миронович вклав в це зусиль, і як довго воно тривало в часі, я дуже вдячна за те, що я є одним з авторів. Для мене це приємність, честь і відповідальність. Ось, і з нетерпінням буду чекати четвертого тому і збільшення цієї території. Вітаю, дякую. Діалог між традиціоналістами і новаторами дуже вдало підсилюють не лише мистецтвознавчі статті чи теоретики філософів, але й громадських діячів. Тут несподівано для себе я побачив після праці Михайла Кушніра статтю Ірини Калинець «Ідея і народне мистецтво», де вона дуже вдало на багатьох прикладах, починаючи з періоду товариства Лева, який відроджував гаварецьку кераміку, дає певну аналітику оцих процесів. Ну і там є така цитата, що народ став бездумною криницею, що поглинає все, чим би його не годувала. Там ставиться проблема масової елітарної культури, народної і масової культури, проблема кітчу. І це справді ми сьогодні бачимо, що масова культура, вона домінує із екранів і будь-яких періодичних виданнях. І очевидно, що гроші беруть своє, але все, що продається, рано чи пізно також стає грошима.
І оці цінності, які сповідує народне мистецтво, елітарна культура, їх потрібно захищати. І філософ Ортега казав, що коли масово буде прогресувати, то людство неодмінно опиниться у стані варварства. Елітарна культура, звичайно, існує і в академії, і має плекатися в академії мистецтва, і, зокрема, на такому корінному, я би сказав, факультеті, як факультет декоративно-ужиткового мистецтва, який має дуже багато граней для розвитку, і заодно він переживає певну кризу сприйняття суспільством, оскільки оці цінності, які плекало тисячоліттями або століттями, коли говоримо про професійне, академічне, декоративно-ужиткове мистецтво, вони сьогодні переживають в суспільстві певну кризу. І тут також є стаття вже вузько спеціалізованого напрямку по історії, теорії українського гобелену декана факультету декоративно-ужиткового мистецтва. Пані Галина Гузько, запрошуємо вас до слова. Усім, шановне товариство, хочу сказати, що ця праця – це висеред всього життя Романа. І це та програма, яку він започаткував ще дуже давно, я познаю віддавна, вже зі студентських років. Недавно він підсумував те, що він робить і те, що його цікавить. Він каже, мене не цікавлять вузькоспеціалізовані мистецтвознавчі проблеми. Мене цікавить проблематика, ну так сказати, стереофонічна. Мене цікавлять проблеми культурології, естетики, моралі, політики, взяті в комплексі. Власне, отой обшир, який творить оце значить, українське поле. І впродовж всієї своєї праці Роман послідовно власне, засіював це культурне поле і дарував нам знання про дуже багато речей, які б ми, мабуть, може, і не знали, якби не його оця величезна видвижницька праця. І частиною цієї роботи, власне, є цей третій том антології, де ми маємо роботи українських філософів, мистецтвознавців, економістів, художників різного жанру, від таких серйозних наукових розвідок до таких авторських есеїв, спогадів про дитинство, про якихось колег. І це, власне, дає оту величезну потужну базу, яка і нам рисує картину того українського поля, яка не тільки дає нам знання, дає нам напрямні розвитку наших знань, наших пошуків, яка знайомить нас із різними способами не тільки викладу думки стилістичної, а з різними способами думання. Ну і мені, звичайно, приємно, що і декоративно-прикладне мистецтво в цьому культурному полі абсолютно прекрасно знайшло своє місце. І я б не сказала, що воно настільки опосліджене, Ростислава Тарасовичу. Мені здається, маємо досить непогані в нашій академії і практики, і перспективи роботи на цьому полі. І, власне кажучи, дуже багато тут людей і не потрібні якісні представники. І ще дуже гарна річ у цій роботі, як і в інших, Роман дає багато світлин, які нам презентують і дуже відомі твори, ну так само, як і тексти, і не зовсім відомі, в тому числі от роботи Стефюка, які, здавалось би, ну так вже добре знані, і десь я побачила його прекрасні дерев'яні рельєфи, абсолютно генігальну пластику дерев'яну, яку я десь і не бачила, і яка те, що вона зробила на 60-80-ті, вона видається надзвичайно важливою і актуальною. Мені хочеться
хочеться ще відмітити одну властивість романа, завдяки якій ця робота стала можливою. Він не має того, що ми називаємо снобізмом, того, що ми називаємо якоюсь такою зверхністю і бажанням зробити якусь таку уніфіковану, якусь, значить, таку вилизану роботу, відкинувши в такий тиранічний спосіб інші ідеї, інші почування, емоції напрямні. І мені здається, це просто геніально. Він має свою дуже тверду позицію, особливо стосовно певних питань, але в інших моментах він може трішки піднятися над цим полем нашого культурного середовища, над географічними територіями, над історичними періодами, над особистісними суперечками, які інколи перетворюються в якісь, значить, битви, і побачити картину українства, значить, тої української думки, і її зафіксувати, її подати, її пошанувати, втілити. І мені здається, що це надзвичайно правильно, це якраз той шлях, який нам, як казав Франко, коли писав перемогу до Моїсея, чи буде народ наш гноєм на територіях інших народів, чи він зможе вибудувати свою державу, свою потугу. І мені здається, що власне отакий спосіб роботи, який нам пропонує Роман, в цих своїх прекрасних антологіях, це, власне, той шлях, коли наш народ не буде гною. Це той культурологічний потужний момент, який, власне, стверджує на території оцих викликів, які стоять перед нами сьогодні, економічних, політичних, наші дуже гарні перспективи. Ну, я хочу привітати, подякувати і побажати подальшого успіху. Дякую. Велика частина праці у цій антології, я би сказав, левина доля, це те, що найважче було здобути, це матеріали з української діаспори. Ну, наскільки це важко, я можу сказати, на власному досвіді. Мені якось так в житті пощастило, що я спілкувався тиждень часу з провідним мистецтвознавцем європейської діаспори і американської, в тому числі, Володимиром Поповичем, який проживав в Сарселі, коло Парижа, робив в українському НТШ презентацію моїх книг. Це було дуже давно. Потім з Богданом Певним, якого тиждень вдома жив, Оленка Певна, його дочка, яка в той час відкрила виставку «Слава Візантії». Це була виставка тисячоліття. Це найбільша виставка, яку в свій час зумів і до сих пір створив Метрополітен музей. Це виставка, яку відвідували мільйони і мільйони європейців. Це все створили українці. Потім мені вдалося паралельні лекції читати з Мирославою Мудрак, професором, доктором університету Огайо там в Америці. І це, звичайно, безмежний досвід. І також такий досвід почерпнув пан Роман Головію за кордон, збираючи ці матеріали. Ну і, звичайно, що в деяких випадках я шкодував, що не мав відео, бо тоді вже між цією поїздкою вів програму «Мальовид». Але хочу сказати, що такі антології роблять не лише мистецтвознавці, але і наші журналісти. І тут є серед нас заслужений журналіст України, який присвятив все своє професійне життя створенню, я би назвав це, відеоантології українського мистецького життя. Я маю на увазі пана Василя Глинчака, який тут є в залі, і просимо вас до слова. Дякую, пане Романе, що не забули передачі, якщо вже немає, які вже знищені. Шановна громада, мене дуже хвилює сьогоднішня подія. Я
дякую пану Роману, що ти мені про неї сказав, і пану Степану Антону Чудовимиці, який підтвердив мені, чи я не забув часу. Поки про 15 годин, і я хочу тут відразу вчепитися до фрази, до виступу пана Довимики, про те, що Роман Яців збирає каміння. Я хочу сказати, що він розкидає каміння також це. І в тому розумінні, це в доброму розумінні, що ну, здавалось би, академік, професор, зайнятий собою, один професорський гонор, все інше. А це людина, жрець мистецтва, але не той, що замкнутий, кажу, у своїй каплиці, а він хоче тим, що він здобув, поділитися з народом, з масою, бо так твориться культура, розумієте? Бо коли якась деревинка гарна росте на галявинці, вродить чудові плоди, ніхто від неї не прищепить, нічого, вона гине, і так немає. На жаль, шановні, ми зараз є дуже в тяжкому становищі популяризації культури і прищеплення, щоб ви знали. Оте так зване суспільне телебачення, що створене, це, по-перше, була велика афера в матеріальному, і так би мовити, на матеріальному ґрунті, це була така, я точно скажу, мафія, заволодіння майном обласних державних студій. По-друге, це потягло за собою об'єктивно це стало диверсією проти українського національного культурного простору. Ну що ви зараз бачите з високого замку? Що ви бачите? Екзотика, аромати Іспанії, аромати того, ісландські гейзери, португальські скали. Ну ти да, я не хочу далі продовжувати робити це. Так що кажу оце, що пан Яців хоче тим. Чим він збагачений, хоче, щоб і від нього і люди збагачені, це справді така, як кажуть, такий шляхетний альтруїзм. І я просто знаю те, що коли він був, не пам'ятаю, на яких там посадах, але він вже в газетах давав свої огляди виставок, правда? Ти любив друкуватися в газетах, це я як журналіст, я то спостерігав. Це. Ну, один з тих каменів, попав і в мій город, це третя частина цієї антології. Я, на жаль, на свій сторон не знав про першу і про другу, пане Романе. І так і сталося, може, серед тих морок, що в нас відбувалися, бо я вступив в боротьбу за Ласанією, розумієте, от торік у газеті «Україна молода», 31 січня я написав критичну статтю «Суспільний гібридний» за те, що вони, розумієте, спаплюжили трансляцію з урочистоти «Сторіччя Крут». От почитайте, молодь має смартфони, «Україна молода», Глинчак, автор статті «Суспільний гібридний». Так, так що кажу, в один з цих камінь попав, цей, дякую, це в буквальному розумінні, як подарунок пана Яцьова. І що мене приємно вразило, я теж так думав, а це будуть такі, значить, такі сухі академічні статті, розгляди теорії, розгляди це інше. Ні, та як я став читати Островерху, як я став читати Карпу Точікову, там про московську літературу, московську душу, слухайте, то таке чтиво, що це, тобто, дуже вірно це, подається контекст суспільно-ідеологічний, культурний і так далі. О, це, так що дуже вірно це, я не просив універсально зараз оцінювати, бо ще раз, бо тільки третю статтю. Я хочу говорити з приводу, так що я вітаю це, я кажу, це дуже потрібна справа, це дуже молодь тягне, це я підтримую, що пана Шмагала дійсно про діаспору. Ну, знаєте, діаспора, як ми знали звідти, пісні, там думали, ой, бідні, тужать за Україну, це все, ну, це все правильно. Це, але коли каже пан Довимика, як оцей, пан, каже, вчорашній, що ми презентували, Клинко, розумієте, тут малює в 2006 році величезну картину «Битва під Крутами», а потім «Діснейленд». Розумієте? Діснейленд. Значить, людина з таким,
таким якимось масштабом, з якимось цим. Я навіть там, виступаючи на презентації, ті сказав, правда, що людина не мала, ну, про труднощі, які були, і свої рідні творчий подвиг. Що він мав фотографії скрут, чи він мав кінохроніку, де шовіки знімали, чи нашу енергію, що це все було творче зусилля, творче цей. Це була своєрідна режисура. І не випадково він знайшов потім, розумію, застосування своїм режисерським талантом в Америці. Я хочу про іншу книжку сказати. За що дякую, пане. То я думаю, що вона теж буде на трибуні. І про Івана, Івана Іванцева, так? Худо. Іванця, так. Прошу? Там окрема презентація буде. Окремо? То добре, то добре. Ну, я можу вже сказати те, що я на тому. Ні, не буду. Я не буду її оцінювати все. Я скажу іншу, не яку. От. Бачите, я вийшов сюди теж з книжкою. Вона навіть тяжча, невагоміша, я скажу, бо твоя теж вагома, але «Арте делла резистенца». Є тут італіяномовні чи ні, італійськомовні. Мистецтво руху опору або «Kunst der Widerstand». Хто тут є мої ровесники, то пам'ятаєте, як ми на параду незабутню Петра Кравича бігли у магазин той «Дружба» і розхапували ці, поки вони там є. Значить, що тут зібрано? Тут зібрано мистецтво руху опору. Чому? І чому ця книжка сьогодні тут у мене? Бо, власне, твоя антологія привела мене до думки, до нової ідеї, що, ну, разом і Іванця, і антологія, тому що наше мистецтво і за кордоном, і все, розумієте, воно брало участь у національно-визвольній боротьбі, створювались картини і так далі. Ну, скажімо собі чесно, наші виставки, салони одні, другі, треті, все, вони відображають нашу історію. Вони відображають той страшний стан, що ми зараз є. От нині ми тут з вами сидимо, ми не знаємо, яка загроза над Україною зараз нависає, де парламент розглядає оту формулу Штайнмайєр і так далі. Та страшне, ми є під страшною загрозою московської навали і знищення України. А в нас на виставках панує велика культура, великий смак і принциповий гедонізм. Насолода життя, насолода своєю віртуозністю, своєю майстерністю, своєю цією. А де повстанці, які гинули в бункерах? А де воїни, які це? А де ті, що їх вивозили наші? Все, я розумію, що це вам не це. От дивіться, в мене є такі фотографії. Це повстанський архів, який був знайдений в селі Яворів. За Косовом там вийшли, знаєте, там, де ліжники роблять. Кафедра ткацтва знає. Розумієте, от, ми в свій час робили про нього, зробили передачу. Ми перші були, ну і більше, хто цікавиться, це чудові документи. Але, дивіться, то я пропоную, пане Романе, висуваю таку ідею. Нам треба, значить, ми є нація поет, ми нація художник, ми нація співак, це інше. Але нам зараз треба підкреслити, що ми є нація воїн. Знаєте, коли я нараз так виступаю і картаю нас всіх, що ми ниємо, що бідні, нещасні українці, що це і все, що це, я кажу, то ви знаєте, що ми є унікальним народом. А чому? А тому, кажу, ми ниємо, що були бездержавність, кажу, але в нас за час була своя армія. В Речі Посполитій. Ми створили армію всіх Запорозьку, яку король мусив легітимізувати, прислати булаву, прислати знамено, записати на реєстр, і так далі. Значить, ми народ воїн. Пам'ятаєте, пан Степан пам'ятає, що Карл Маркс сказав про Запорозьку Січ?
я насмілююсь назвати Карла Маркса, бо насправді це він повторив висновки тих німецьких учених, Гердля і інших. Із Запорозької Січі дух лицарства розлився по всій Україні. Як у нас хвалять хлопці, які, скажімо, через ворота перестрибнуть і так далі, себе, ох, козак, правда? У нас лицарство. Москалі не мали інституту лицарства, щоб ви знали. Не мали інституту лицарства. От, оце я не буду поширити, щоб для кого не мали. Отже, я пропоную, пане Романе, зібрати, отак, за прикладом цієї книжки, «Акта дела резистенца», зібрати таку ж антологію, але антологію вже візуальну, бо тут, ну то правильно, прекрасні твої, скажімо, текстовки про авторів там, що є. От я читав вчора це і думаю, Боже, це скільки треба було покупати, все. Зібрати візуальну антологію про нашу історію, як про народ воїна, про українця як народ воїна. От, дивіться, який факт. Повстанці не тільки гинули в бункрах, вони творили мистецтво, творили графіку. Хасевич, пам'ятаєте? Я не знаю, вчать на графіці, на факультеті графіці, вчать не вчать, так, слава Богу. А, тому що ти графік. Ну, бачите, бачите. А ви знаєте, такий факт, наприклад, от був такий, що хто був у Яремчі, звичайно, клав там квіти до пам'ятника ковпаківцям, правда? От, який стоїть там, як стоїть, тут папашка на горі, папашка. Для молоді скажу, папашка, що це автомат з кружком, а тут граната. А от вам повстанський журнал «Чорний ліс» 46-го року, це 60-ті роки, скульптор Василь Бородай з Києва, а це 46-й рік, повстанський журнал «Древорит». Тут він не кольоровий, загляньте, знов молодь у смартфони, газета «Дзеркало тижня», Глинчак, «Лицар Чорного лісу», і там побачите його кольоровим. Значить, повстанці, бунтери друкували і акварелями розмальовували, розумієте, це? І це майстерність така, майстерність. Оце треба підняти. Я, звичайно, що є пряма залежність, що цей Бородай – це є плагіат. І я знав про це, знаєте, від кого? Ще від Еммануїла Дуська, який дружив з Бородаєм, і він йому нишком сказав, що коли йому дали завдання створити ковпаківця, то йому з КГБ дали мішок іконографічного матеріалу, фотографії, листівки, ну знаєте, все таке, це архіви такі. І там був і цей журнал. А я навіть думаю, що вони свідомо йому дали той журнал, що він зробив контра, розумієте, контрапам'ятник. Тому моя ідея така, от скільки свідків, це буде моя ідея, я готовий брати участь. Ми творимо отаку візуальну, от отаку антологію візуальну «Народ-борець». Відеоантологію її можна легко і дешево зробити на диску на основі ваших програм і інших, бо це буде неоцінений матеріал в майбутньому. А сьогодні ми часто говоримо і будемо ще говорити про внесок діаспори. І дуже приємно, що серед нас в залі є представники діаспори. Я маю на увазі пані Марію Винницьку, яка є членкиною українсько-канадського мистецького товариства. Вам трошки несподівано, а говорити про діаспору і не запросити українство, яке тут є в гостях, дуже правильно. Добрий день. Я не є мистецтвознавець, я просто є любитель мистецтва. Я вже понад 15 років добровільно працюю в Канадсько-Українській мистецькій фундації. І хочу сказати, що в нашій фундації ми маємо на архіві, в яких зберігається багато інформації про художники діаспори. І так, як то згадувалося, але це все є в файл, в папках. А це, що пан Яців склав докупи, це є справді енциклопедія, яка дуже потрібна і актуальна тепер. Це є одне.
Друге, що хочу сказати, так само тут згадувалося про діаспорне мистецтво, що в місті того часу були, не виходили поза межі українства. Але таке, як ця енциклопедія, я рахую, що дуже було би варто, я не знаю, чи пан Яці вже це зможуть, але молоді ваші студенти чи мистецтвознавці повинно перекластися в англійські мови. Воно повинно бути в цифровому форматі, доступне для цілого світу, не тільки українців, але так само англійців. І тоді я рахую, що не є запізно нам розказувати іншим про наше мистецтво. Так що я бажаю вам всього найкращого, успіхів, праці і всього. Мені дуже приємно, що я сьогодні могла до вас завітати. Дякую. В діаспорі справді за браком великої кількості мистецтвознавців і теоретиків про митців дуже часто писали самі митці. І от саме тільки в третьому томі я побачив надзвичайно цікаві, яскраві статті, гострі статті митців про митців. Ну, зокрема, Роман Пачовський, який писав загалом про розвиток УМУА, об'єднання митців українців Америки, його долю і як воно практично перестало існувати і потім трансформувалося в інші товариства. Іван Курах про Олександра Архипенка, чудова стаття, 1953 року, коли Олександр Архипенко відзначав 50-ліття. Павло Ковжун також про Олександра Архипенка. Петро Холодний про Юрія Магалевського. Ну і, звичайно, митці про митців в Україні. І я, дозвольте, плавно перейду. Автор антології, який її зібрав, не міг не дати своїх статей про митців цю антологію. І тут я просто перерахую, що це є статті Романа Яцева про Рона Костенюка. Дуже цікавий представник світового неоструктуралізму, українець. Прекрасні роботи, я просто був здивований, наскільки це високоестетичні і сучасні твори. Також про Любомира Яцева, про свого брата, як графіка. Також про Євгена Онишина. Ну і ми не будемо десятки і десятки статей згадувати в інших виданнях і в перших двох томах антології, бо найкраще про це сам пан Роман розповість і дасть, мабуть, якісь загальні. Ми хотіли ще дати слово нашим музейникам, пану Ігорю Кожану. Так? Я бачу, як він виходив з залу. Він пішов, так. Можливо, ще хтось. Тут є багато авторів. Даруйте, якщо ми когось сьогодні не згадали. Бо перед тим, як візьме слово пан Роман, то, звичайно, просимо до слова всіх, хто бажає в цьому залі. Так, ну, якщо поки що немає, то дозвольте надати слово пану Роману. Дякую. Шановний пане ректоре, шановний Степане Петровичу, пане Ростиславе, пані і панове, дорогі студенти, дуже вдячний за те, що ви вшанували мене, а точніше, може, цей продукт інтелектуальний, тому що він стосується кожного з нас, і він є дуже важливою такою позицією, як на мене, для того, щоб ми в Україні відчули себе більш багатими, більш оптимізованими на дуже великий пласт роботи на велику тривалу перспективу. Хотів почати коротко, що такою першою інспірацією для такої саме конфігурації антології послужила моя робота 11-го року «Українські мистецькі виставки в Львові» 1939 роки, де я захотів для зручності власного користування старенькими каталогами виставок від 19-го до 39-го року українських полегшити собі працю над іншими своїми студіями науковими. Тому я вирішив задокументувати для зручності і для себе, і для колег, і для особливо молоді, яка має, ну, зараз певні труднощі у доступненні до
таких пошарпаних, поодиноких примірників цих видань. І тоді якраз після появи цієї книги я зрозумів, що виростає цілий масив текстів, які не могли війти сюди через, по-перше, хронологію, по-друге, через обсяг, по-третє, через інший принцип, який би родилося для того, щоб упорядкувати інші масиви дуже цікавих суджень, практиків і теоретиків мистецтва. І вже далі було так, що в Києві під час презентації однієї з книжок я почув від колег нашого дружнього мистецького навчального закладу таке: приїжджайте частіше, бо у нас деякі педагоги говорять, а яка є українців є термінологія іскусствоведческая. Там ні даже термінології. Це наші ж українці так кажуть про нашу мистецтвознавчу науку. І дуже-дуже хотілося показати зовсім інший вимір наших інтелектуальних напрацювань, наших теоретичних досягнень, широкій конфігурації всього українства, яке представлене як на батьківщині, так і поза батьківщиною. І почалося оце накопичування текстів. Багато з моїх індивідуальних архівів, я мав велику честь знатися з багатьма представниками мистецького модернізму ще 30-х років, і від них мав архіви, зокрема від Петра Мельника, деякі архіви з нотаток з мистецтва і таке інше. І тому фактично ця ідея вона вже трансформувалася в саме таку антологію, ідею смисл інтерпретації образу творчого мистецтва. Мені дуже хотілося, будуючи саму конструкцію кожного тому, підтягувати такі матеріали, які будуть дуже влучними щодо сучасності, які будуть потрібними для нашого мислення, поглиблення наших інтерпретацій мистецької культури. І я шукав і продовжую шукати співвідношення певних контекстів, в яких українство розкривало свою ідентичність, свої професійні можливості в різних середовищах. Бо ці контексти і часові, і культурно-мистецькі, вони дуже багато доповнюють до того багатоміття наших проявів. І дійсно, я не боюся контроверсійності, судження одних, які можуть поляризуватися щодо суджень інших. Вони якраз для мене є дуже важливими, тому що ми, на жаль, силою певних історичних обставин, нам всіх відомі, на жаль, не мали можливості продискутувати найбільш принципові питання теорії мистецтва, практики мистецтва, спеціальні питання, вузькі питання, які є ключовими для розуміння взагалі творчого акту як такого. І тому в антології поміщені деякі тексти вищої складності, але це є велика радість для професійного мистецтвознавця знаходити ці тексти, тому що це доказує, що наша думка теоретично культивована була в елітарних середовищах, не лише в Україні на рівні андерграунду, під певними заборонами нам відомими, але і в вільному світі, в різних середовищах відкритих діалогів з видатними місцями сучасності. І тому фактично вдалося знайти певну формулу, яка не є такою закритою, яка є відкритою. Наприклад, четвертий том, дещо інше буде матеріал структуруватися. І я дуже щасливий, що зараз багато авторів як третього тому, як другого тому, як першого тому зараз присутні на презентації. Так само і четвертого тому, вже майбутні автори того видання, яке, можливо, буде презентуватися роком пізніше. Мені дуже приємно, тут є пані Уляна Дзиндра з чоловіком, донька нашого незабутнього Євгена Дзиндри. От такого роду тексти, які вдається знайти в родинах наших видатних місців, дуже-дуже збагачують контекст наших розмов про вершини нашого духу у мистецтві. І тому
очевидно, що дуже багато буде цікавого і на четвертий том. Зараз я хотів деякі формальні моменти на них наголосити, вони дуже є важливими, що це видання від 2012 року виходить під егідою Львівської національної академії мистецтв, Інституту народознавства. І я велику вдячність хочу висловити Степанові Павлюку, який підтримав цю ідею на самих початках і мене зорієнтував на якіснішу реалізацію цього проєкту. Рецензенти цього тому є доктор історичних наук, професор Микола Литвин, доктор мистецтвознавства, професор Олександр Федорук і доктор мистецтвознавства, професор Ростислав Шмагало. Англійський переклад всіх трьох томів завдячую Марії Ясі, моїй дружині, вона тут присутня, є теж дуже важлива позиція, що для тих томів треба було організувати певну систему представлення тих матеріалів, візуальних і текстових дизайнів, так що я велику вдячність висловлюю дизайнерці пані Мирославі Шурзі, яка тут теж присутня. Дуже непроста і клопітна робота була поставлена перед упорядницями іменного і адміністративного іменного показника і показника адміністративних графічних назв. І тут є присутні Ілона Ткачук і Марія Клименко, наші аспірантки, які їм теж дуже вдячні за цю роботу. Дуже вдячний всім авторам, які довірили мені свої тексти. Ось і вдячний родинам, які дозволили використати матеріали, які стосуються текстів їхніх вже померлих родичів, зокрема пані Певна Христина, яка зараз частково проживає у Львові, вона дозволила використання тут матеріалів Богдана Певного, з якими товаришували, зналися, і мені його судження і тексти дуже і дуже потрібні були саме для цієї антології. В чому бачаю потребу будувати далі цю антологію? Тут є в моєму вступному слові, я би дуже був щасливий, якби кожен з вас, хто буде мати книгу, а книга, ця третій том і другий, перший, можна її придбати, хто ще не має, і пошти, які будуть від реалізації надійдуть, будуть переслані для нашої академії на розвиток нашої Львівської національної академії мистецтв. Мені би хотілося, щоб ця антологія працювала на нову якісну парадигму нашого наукового мислення в галузі мистецтвознавства. Щоб ми відкинули стереотипи совєтські, які були побудовані на зовсім іншій парадигмі, де головне було московський погляд на будь-які культурні явища і таке інше. Я тут в своїй вступній статті подав і, як би сказати, спокійно, аргументовано скомпрометував ті видання, які зараз виходять в Московщині, які абсолютно з наукового погляду є некваліфікованими, які є спекулятивними, які є маніпулятивними. І фактично для того, щоб цей така отрута далі не працювала московська на Україну, нам треба такого роду видання далі насичувати наше інтелектуальне поле, наш простір, нашого мислення, щоб ми дійсно, по-перше, почули підвалини наші національні. Вони дуже цікаві, дуже сильні і вони незнищенні. І якщо ми будемо в постмодерних наших шуканнях опиратися на якісні інтелектуальні продукти, ми дуже багато чого зможемо зробити в 21 столітті, а не бути послідовниками, імітаторами чужих технологій, де дуже часто ми не розуміємо, чому саме, а фактично беремо певні інструменти і в практиках наших мистецьких часто є абсолютно запозичений і примітивний імітаційний такий матеріал. А то, що може бути будуючим, як казав Степан Петрович, воно на маргінесі було. Хотілося б, щоб воно було в центрі нашої дальшої перспективи. І дійсно це захоплююча задача така займатися цим процесом. Я думаю, що цим процесом повинні займатися не тільки мистецтвознавці, але і практики мистецтва, відкривати ці нові терени і теоретизувати. І я буду дуже вдячний, якщо практики мистецтва теж мені будуть пропонувати свої тексти. Я вже до декого звернувся і буду чекати на цей результат.
Ну, я не знаю, що далі казати. Дуже вдячний всім, хто надав значення сьогоднішній події, хто вітає появу такої книги. Я думаю, що буде ще багато приводів для того, щоб ми поверталися до тої тематики. І будемо один другого вітати і говорити за кожного з нас, що ми вносимо на жертовність нашої батьківщини. Дякую. Що, шановне товариство, не схопилося, то я бачу, що в зал все-таки зайшов пан Ігор Кожан, трошки додивився. Оскільки мова зайшла про політику, то я згадаю, про що говорили політики кінця 19 століття, з високих трибун, зокрема Британії, Німеччини, звучало від політиків таке, що кожне село повинно мати художньо-промислову школу, і кожне місто повинно мати художньо-промисловий музей. Це було пріоритетним питанням політики цілої Європи, коли ми говоримо на зламі 19-20 століття. Ми знаємо, що сьогодні в будівлі художньо-промислового музею є Національний музей Львові. Без музеїв ми би також не змогли побудувати і нашу теорію мистецтва. Пан Ігор, прошу. Я дуже дякую за надану можливість подякувати Роману Ясіву за ту титанічну працю, що він проводить вже багато-багато років. Знаєте, Національний музей у Львові є, знову ж таки, тою скарбницею надбань української культури, яку залишили нам митрополит Андрій Шептицький, який почав збирати ті пам'ятки, давні пам'ятки, а одночасно підтримуючи українських місців від початку самого ХХ століття і продовж багатьох десятиліть, яким давав можливість вчитися, опановувати засади глибокі пізнання мистецтва, виявлення їхнього таланту. І ми маємо музей, в якому зібрані ці пам'ятки. У 52-му році багато імен хотіли викреслити з пам'яті загальнонаціональної культури. Бо десятиліттями напрацьовувався один варіант. Є загальний тільки єдиний совєтський народ. Чогось окремого національного не існує. Українські місці в Україні і в радянський час робили багато, опираючись на традиції української культури. А ті, хто мусив виїхати за межі України, де доля їх занесла і ЗАПА, і європейські держави, вони працювали десятиліттями, вірячи в те, що держава Україна відбудеться. Вони несли ті традиції, які винесли зі сходу України, бо це одна еміграція, це була 20-х років, які прибули до Львова, ціла плеяда визначних українських містів, які пізніше разом з тими містями, які працювали в Галичині, так само змушені були податися далі на захід і за океани. Хто в Австралію, хто в Америку, хто в Канаду, хто в Аргентину, хто в Туреччину в свій час. Світ широкий. Але там вони працювали на те, щоб ця держава відбулася. Ми маємо ту державу. Але сьогодні, знову ж таки, у крупинках маємо зібрати все те, що було створено для України. І ми маємо сьогодні в музеї, знову ж таки, згадані вже речі, архів Галини Горюн-Левицької, Мирона Левицького, Марійка Винницька, то причетна безпосередньо до того, щоб цей великий пласт прийшов до Національного музею у Львові. Ротик Смагало говорив про Володимира Поповича, з яким він мав нагоду спілкуватися, все решта доньки Володимира Поповича цього року передала архів батька до Національного музею. Так, цей архів зберігається в стінах Національного музею. Адам Лісікевич,
Детройта, який так само збирав пам'ятки про матеріали про історію українського мистецтва, про творчість українських митців в Америці, в Канаді, в Європі і в Україні так само. Так? Це, напевно, десь 18 таких ящиків, де по 5 томів, напевно, може десь біля 100 томів, не буду казати зараз точно, так само прийшло до Національного музею. Це є матеріал для подальшого опрацювання історії українського мистецтва. Діаспори, яка працювала на нас. Я Роману дуже подивляюся. Я йому то не раз казав, Ромчику кажу. Як тебе вистачає на те, Степан Павлюк сказав три такі віхові речі, які він створив. Забув тільки сказати, що він ще дуже добрий і бідний митець є. Дуже. Як його визначає? І на те. І всі ми бачимо вислід тої праці. Я хочу бачити, можливо, десь в наступному році, так само я йому це казав, пропонував на широкий загал показати ті свої творчі праці, над якими він працює. А працює він унікально. Я вітаю тебе, бажаю твоїх подальших успіхів. І 17 жовтня ми зустрічаємося на презентації ще одної твоєї праці. Це якраз буде презентація мистецького видання про Івана Іванця, мистця, який заслуговує на дуже-дуже велику увагу. І до суботи я взагалі дуже дуже вітаю і дякую. Завершення, дозвольте від нас усіх також подякувати пану Роману, але таке маленьке речення, як завершення, так, моїх думок, власне, як ведучого. Сьогодні на кожну велику дію є рівна протидія за законами фізики. І кожне велике явище має дуже велику силу інерції. А саме масштабність великих проєктів, вони не дозволяють відразу їх відреагувати на них. І практично це є справа багатьох років, коли ця антологія буде належно і використана, і оцінена. І це справді величезна праця, яка в майбутньому тільки отримає подяку від багатьох поколінь. І дозвольте подякувати від нас всіх пану Роману за цю велику працю. А він, в свою чергу, подякує спонсорам, бо просто забулося і на завершення. Це я дуже добре. Я, власне, шановні пані панове, хотів сказати, що це видання щасливим чином знайшло дуже поважного спонсора. Це пожертва фонду Едварда Бродацького, колишнього дивізійника, який жив від 26-го року до 2007-го, помер в Лондоні. І такий невеликий благодійний фонд він заповів на підтримку української літератури з Великої Британії. І фактично профінансоване це видання коштом цього фонду. І більше того, ще додатковий наклад першої другого тому теж профінансовано цим фондом Бродацького, то я висловлю велику вдячність. Більше того, цей фонд доручив мені, щоб література потрапила в ключові такі університетські заклади, мистецькі заклади, спілки та інше. І я здійснюю цю розсилку, і вже багато хто відгукнувся і подає вдячні листи. Крім того, ця антологія, три томи представлена в шести ключових таких бібліотеках Великої Британії. Теж сам цей фонд взяв шість томів для того, щоб передати. Так що досить широка така географія функціонування майбутньої цієї книги. Особливо би хотілося, щоб захотіло заглиблюватися в ці книги наше студентство. Це треба їх відтягнути від спрощених тих представлень тих чи інших тем Вікіпедії, яка дуже загальні дає уявлення, інколи неправдиві. І треба, щоб вони читали такого роду книжки. Це для мене особисто найбільша радість. І тому сама мотивація появи цих книг теж пов'язана з майбутністю нашою. Я вдячний академії, ректору,
пану Володимиру Трохівському, Роксоляні Степанівні, яка теж тут приклала прекрасний свій матеріал про Володимира Сєрченського, і всім, хто взяли участь в створенні цих томів. Дякую вам. До нового.